коли був 11 років, він мов чекає. Можна до вас? Можна до вас? Ну, давайте. Та ми думаємо, що таке, хто там плаває? Взагалі люди є. На чому ти селектуєш? Я думала, що ви а, ну що? Шукаємо громадян і українців. Продовжуємо шукати. Да, ми зареєстрували там вам документ. І ще вам просто дамо особисто. Повідомимо вас про те, що ви в нас інструмент повернення держави українському народу. От. І ця ситуація, чесно кажучи, я після першого разу думала, що Рем розумніший. У всякому разі, хоча б по-людськи, треба було прийти, не сафарі прилаштовувати по території, а прийти і поговорити. У всякому разі, побачити позицію іншої людини, може порадитись з юристами, які визнають Конституцію. Ваша Алла визнає, вона сказала про вас, правильно? Всі визнають. Ну, оце дуже добре. Слава Богу. Я дуже рада. І ми сьогодні зареєстрували вже заяву не для себе особисто, щоб мені нашого електричного енергію державного виробництва і мережами державними, а для всіх громадян, які живуть в Богославі. Починаємо поход на державу Україна. І от такі листочки зараз почали подавати. Так, я дам вам обов'язково. І ми зараз починаємо поход по всій території України. А ви до Верховної Ради теж надіслали? Ну, надійшли. Чи ви тільки нам надіслали? Ну, справа в тому, що нічого мене не зобов'язує там зробити це одночасно. Ну, завтра зроблю чи післязавтра, це що має значення. Ну, буде адресовано. Так, да, буде обов'язково адресовано. Мені кажеться, тільки я читаю. Так? Да? Це ж дуже добре, що хто хоч хтось читає. Справа в тому, що з Верховною Радою нам складніше. А тому, вопрос що... можна, якщо ви на Стеценко 1 відправляєте, чому ви в нас його реєструєте? То може зараз на Стеценко 1 відправляєте? Ну, щоб чи... було щось. Олександр Ігорович, ви розумієте, в чому справа? Я громадянин, як Чукча, що хочу, то я роблю. У мене ж 19 стаття. Ви роботи на Гужевського 22 і реєструєте до Кіобленерго на Київ Стеценко 1. Що ви маєте на увазі? Ще раз. Може я адресу неправильно написала? Чи ви маєте на увазі, що на Київобленерго напряму треба? Ну, це має на увазі? Ну, а ви ж їх відділення, яка різниця? Ну, це все одно, що якщо мені прийшов лист, то мої діти не можуть отримати його. Можуть же? Точно так же і ви. Тобто це не суттєво. От, тут суттєво інше, що... Як до громадян. Так, да, що ми зрозуміли, ми вже зрозуміли, що тепер треба достукуватись до кожного громадянина. От до вас, до начальника, до інспекторів, до тих, хто приїжджає і навіть не замислюючись, відрізає чужі провода, не знаючи, що це просто грабіж серед біла дня, не замислюється. Я ж це розумію, коли викрали національне багатство, природні ресурси, то вже приватна власність, вроді би, знаєте, це так, іграшки дитячі. Хочу – поріжу, хочу – не поріжу. Так же ж не була, правда? Якби було по-іншому, було б по-іншому. Я тепер буду стояти до останнього, крім того, ви нам підказали, що робити треба. Я завжди, я ж не плачу подачки з 2011 року, і кожного разу кажу, що якщо ви на мене наїжджаєте, я становлюся ще розумнішою і більше знань у мене щодо своїх прав в державі. Так точно і тут вийшло. Добре, є звернення, ми на нього відреагуємо, дамо вам відповідь офіційно. Ви мені ще на попереднє не надали. А там то саме я дивлюся. Ні, ну то тут я десь грав. То в нас сроки ще є, у нас ще є сроки. Дамо відповідь, звичайно. Угу. Там було 22-го. Значить, ви можете давати відповідь як посадовець, давати відповідь. Але наказ громадянину зупинити злочини, які проти вас, ви навіть самі не усвідомлюєте. Час прийшов усвідомлювати те, про що говорить Римма Миколаївна, як юрист і правозахисник.
розібралась на своєму підприємстві. Так аналогічно це на рівні держави відбувається. Ми сподіваємось на те, що ви будете не відповідь, а усвідомлювати над кожним словом і тим більше діями. Я ще хочу сказати, розумієте, справа ж не в тому, що ви відповідь надасте чи ні. Вона мені не потрібна, у мене вся відповідь в Конституції і в інших документах, в моєму факті народження на цій території. Мій паспорт – це моє тіло, у нас є референдум, у нас є Конституція, у нас все є для того, щоб мені говорити про те, що я говорю. На ваш лист ми даємо відповідь. У мене є зустрічне питання, якщо ви нас прийшли, ви нас допустите на свою територію? Значить, дивіться, тепер я буду стояти на законі. Чого? Тому що той раз, коли це все було, у нас виникало питання, значить, що у вас повинен бути договір сервітуту, проходу, проїзду, прольоту під землею, проповзти. Тобто у вас повинен бути цей договір, у вас його немає. Крім того, коли той раз у нас була конфліктна ситуація, і ми з нею, слава Богу, нормально вийшли, то я дослідила і витребувала всі документи про власність у вас на ту підстанцію, на іншу, на 347-му. На мережі, які вам облрада передала. Тобто в мене є всі ці документи, і я зверталась до міської ради для того, щоб вони їх оформили в територіальну громаду, замість того, щоб викрадати якимись особами і в офшор виводити ще і бюджет. Ви ж це знаєте, що через субсидії бюджету. Знаєте, звідки ви це такі виводи зразу робите, раз. Ну, важно. Це ваше діло. Кожен має право на свій. Я досліджую багато років. Я вам задам питання, ви дасте на нього відповідь, Юрій Миколаївна? Значить, я не буду. Я юрист, я хочу повну відповідь надати, а не так, як ви мені надасте там що там. Ми почитали і на там кінець. Так от, я вам сказала, що у вас повинно бути. Крім того, значить, у вас не на моїй території знаходиться підстанція. У вас окремі є документи, правильно? І це вас зобов'язувало укласти цей договір сервітуту, по-любому. Значить, це перше. Друге, оті, що ви попідробляли, ви ж навіть в суд піти не можете. Попідробляли документи, що типа, ви мені передаєте лічильники на моїй території. Як ви можете мені передати, якщо вони у нас по договору знаходяться на вашій території? Ви розумієте, ну, для мене, як для юриста, я просто розумію, що ви собі самі наперед всі документи... Я не поняв, про що ви говорите? Ну, ні, як ви не поняли? У нас в договорі, попередньому, який діє до нового року і зараз, да, з вами, у нас написано межа, як межа? Балансової належності. Лічильник знаходиться на вашій території. А ви мені передаєте його у ті папірці жовті, що ви писали, коли ви вимотали. На зберігання фонду. Ну і як я можу зберігати? Ну, логіка в тому є. Це маніпуляція називається. Ну, там, де... ви ж їх не зберегли, ви їх самі особисто зірвали. Замість того, щоб перешкодити, щоб інші люди їх не зірвали, то ви їх зірвали, розумієте? Ой. Така от ситуація. Ну, якщо я прийду до вашу квартиру і повішу пломбу, то ви що, заходить не буде? Те ж саме. Позвольте вияснити, чому там бомба стоїть. Да? А я зірву і зайду. Це просто рівень вашого усвідомлення, хто ви тут. А, ну, ви зайшли на підстанцію, на нашу підстанцію, ви згадуєте, якщо це сказали. Зірвали пломби, наші ж. Значить, тобто, ну, виходить, щось якось, тобто, ну, я, не ми порушуємо, ви порушуєте. Значить, ні. Ви ж розумієте, ви ж починаєте спочатку. Хтось зайшов на територію України, викрав підстанцію, мережі, електричну енергію, і причому не тільки у мене одної, а у всіх. І тому у нас немає національної безпеки і війна, і тому гроші, субсидії з бюджету викрадаються в офшор і так далі. Ми вже зрозуміли, звідки все це починається. І тому воно повинно почати спочатку, а не з середини, так як ви сказали. Юра, ну ми ж тільки що з вами говорили про те, що це наша підстанція, що нам треба з вами договорити. Це не тут треба вкласти, щоб вкладати підстанцію через вашу територію. Тобто самі тільки що це казали, а тепер я кажу, що ви зайшли на нашу підстанцію вже. Зламали замок, зірвали наші пломби, самовільно підключились до мережі. Значить, ще раз. Ну, є такий факт? Ви його самі сняли на відео, виложили
ну, відкритий доступ. Ну, так ви ж маєте, ну, що ви мене запитуєте? Значить, я просто хочу розкласти, як кажуть, муха в котлети. Значить, котлети тут те, що я сказала, починаючи від Конституції, декларації нашої власності на все, на мережі, на енергосистему, на електричну енергію, на все інше. І друге, те, що підробне. Те, що ми вам пишемо, коли не прийняли державного герба України, його не існує на даний момент. І пороздавали ліцензії, право власності, як ви розказуєте. Це я просто розказую в вашому кримінальному просторі. Вам навіть в кримінальному просторі треба було договір сервітуту. Я вам про кримінальний окремо і про конституційний окремо. Якщо ви не зробили. Добре, я вас розумію, я вас почув. Зараз не є зареєстрований, ми його зараз. Добре. Значить, але що я хотіла сказати? Я буду піднімати питання про, як це я називаюся, 347-му та ваше. Я знаю. Підстанція та, яка на березі. Значить, чому? Ну, тому що... ваша? Звісно, і ваша теж. Значить, але я що хочу сказати? Я ж ще маю будівельну освіту, крім юридичної, то маю розуміння, що підстанція як споруда окремо оформитися як власність не може ніколи. Ота яка 347, вона повинна бути оформлена тільки в територіальній громаді, бо забезпечує електричну енергію територіальну громаду Богослава. І окремо від Богослава вона не може існувати як споруда. Добре, Юхана, бо давайте їх звернення повну, то і тебе також, якщо хочете. Ну, ми все розглянемо. Хорошо. Ще питання? Да. Ні, ми тепер до начальника ще. Добре, дякую.